like to always talk to him a bit. So, in Ukrainian. Yes. Добрий день. Зараз вже по третьому колу ми обходимо точки. І даємо їм трошки сиропу і протеїнові бліни. Ось так виглядають гарні сильні стіни, є слабші. Так просто почав знімати, і так все вийшло. От такі бліни, як бачите. Тут є один палець, десь 500 грам приблизно. Складається мука. Повинно бути 5% пилку, але скільки там є і що, я не знаю, бо я їх не робив. І ну, якісь там змішні, точно я не знаю, як вони його роблять. Дріжджі, мука, протеїну, напевно, трошки. І таке. Так, що ми робимо? Я дивлюся, чи є достатньо меду. Хоч, щоб було зараз на даний момент 4 рамки меду. Якщо немає, доставляю. І даємо їм трохи сиропу. І дивлюся, загладить стан сімей. Бачите, виглядає досить нормально. Так як немає ні пилку, ні нічого, що вони не літають, це взагалі вона супер виглядає. Ця рамка порожня. Та ні, засіяно. Це був пилок. Перга ще й минулого разу повністю засіяна з личинками. Це досить велика сім'я, навіть в таку я може дам годівницю. Тут у нас мед. Напівпорожно вже. Також в цей час, як ми ходимо, як я бачу рамки, що є дуже багато трутневої. Трутнів багато, мені я їх викидаю. Scratch and feel it, please. Ото як така. Тут ще трошки, то я ще напевно, ото я таку ще лишу. Я тут ще лишу. А якби було трошки більше, я вже викидаю її геть. Приблизно з точка два корпуси викидаються навесні. Ранок. Тут поки що ще багато випадків, а тут 4 ранки такі, що я вибракував. And then you can feel this one. Спліт назад, сьогодні неділя. І всіх також хочу привітати з Великодними святами. Ми святкували минулого тижня, так тому ми сьогодні працюємо, бо погоди нема. На другий тиждень зовсім не передають погоду. Так що well, you know what, we're gonna put a feeder here. Don't feel bad. Так, погоди немає, тому що ми мусимо йти. Я би хотів би сьогодні теж трошки відпочити, але завтра передує 4 градуси і сніг знову, так що ми сьогодні працюємо. Я цю даю... Стоп. Ставимо рамку мого дівницю, їм маю 3 рамки меду. Чому не ставлю ще одну рамку меду? То треба забратися, мені прийдеться забрати якусь рамку. Немає яку забирати вже. І посередині я ставлю цей блін. Як пилку у нас ще немає, ще не знаю, коли буде. Сьогодні передавали 14 градусів, але коли, не знаю, дуже вітер сильний. Але сьогодні не літають, завтра передає 4, знову не літати не будуть. Вівторок, середу нормальна погода, четвер, п'ятниця знову немає погоди, так що дуже цей рік дивний. Дуже погана весна. Це трошки слабша сімейка. Але загалом нормально.
Нема що від них хотіти, коли нема такої погоди. І вони теж не дуже хочуть розвиватися. Помагай, не помагай. Я це слабенька. Тут проблема. А ні, нормально. То що слабенька. А розпліт, ну, не дуже, але зараз може бути матка погана, але зараз я не можу сказати це, бо тому що, як я сказав, що нема погоди, дуже важко зараз сказати, наскільки та матка хороша. Досить нормально. На даний поруб все досить нормально. Тут повністю гарно все розсіяно. Це менше більше нормально. Тут там було 5 рамок розплоду, тут 2,5 рамки розплоду. Але як ще раз так, це маленька сім'я, так що я її задоволений цим. Немає рамку меду. Я ту рамку їм лишаю. Я їм дам одну рамку сиропу і блін, і най розвивається. На другий раз буде видно. Якщо я побачу, що там розвиток поганий в ній, то вона буде розділена до нічого. Так що зебру ходу, можна сказати. You can fill this one here, please. Які-то у нас справи. А от ті, що зараз зимують, зимівнику бджоли повитягали, та це капець. Рамка меду, чому я їх ошкріб, і бачите, я все почистив, мід забрав. Так вони його не хочуть забирати. Зазвичай. Саме тут мед зділи. You can feel this one here. Завжди гарно чисто, щоб їх витягувати було легко. Окей, так, тут я дам меду їм, бо бракує. Рамка меду. Зараз помічник дасть мені сироп. Береги вже не маю. А досить нормальні. Коли це все вилупиться, то буде хороша сім'я. Це є, рахуйте, раз. О, це супер, дивіться. Два. І тут засіяно. То три рамки розплоду, коли тих дві вилопиться, то буде гарно виглядати воно. Так, тут мед, вони майже з'їли цю рамку меду. І як бачите, я її вибраковую. Тут дуже багато, дуже багато, так що це йде геть. This is garbage here. You can fill this one for me, please. And я їм ще даю рамку меду і... Ну, дякую за перегляди, за те, що дивитеся, ставите лайки. І будемо працювати далі. Ага, як набирає сироп. Бачив, один в ютубі я дивився, що чайником наливав рамку сиропу. Ну, це найліпше так, от банка, бачите, банка під кави, посередині дірки і ось так вона. Дуже добре. Працює супер. Ну добре. Дякую. До побачення.